Одразу 5 клопотань, у тому числі і про пом'якшення запобіжного заходу Сергію Петаху, підозрюваному у неналежному виконанні підрядних робіт з облаштування тротуарів на площі Поштовій в Ужгороді, розглядали в Ужгородському міськрайонному суді. Колеги суддів ухвалили задоволення клопотання адвоката Петрицького про зміну запобіжного заходу обвинуваченого Петаху Сергія Сергійовича відмовити. Задоволення клопотання адвоката Старцева про зміну обвинуваченого Бобидоровича Володимира Івановича запобіжного заходу відмовити. Обрати щодо Петаха Сергія Сергійовича обвинуваченого вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 111, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 60 днів. Строк дії ухвали про застосування запобіжного заходу вигляд тримання під вартою щодо Петаха визначено до 2 жовтня 2020 року. На підготовчому засіданні прокурор наполягав на продовженні тримання під вартою, а захисник підозрюваного клопотав про пом'якшення. Тримання під вартою – це виключний запобіжний захід, який застосовується до людини. Тобто він має бути обґрунтований як самою обґрунтованістю підозру, обвинувачення, так і самими ризиками, які є. То клопотання, яке подано прокурором, в сьогоднішній день не містить ризиків, які би вказували на те, що потребує продовження терміну тримання під вартою. Якщо стоїть питання про продовження терміну тримання під вартою, суд зобов'язаний вирішити питання про застосування альтернативних заходів, запобіжних заходів. Альтернативними у нас є домашній арешт, у нас є грошова застава. Сплатити заставу у понад 1 мільйон гривень родина пана Сергія не в змозі. Дружина не працює, на утриманні сім'ї двоє неповнолітніх дітей і хворий батько. Тому адвокат підозрюваного наполягав на домашньому арешті, бо тримання під вартою у цьому випадку недоречно, адже мова не про тяжкий злочин. Є перелік доказів, якими Верховний суд та суди господарського судочинства обґрунтовували відсутність матеріального збитку, завданого міській раді та департаменту міського здоров'я з облаштуванням тротуарів на площі Поштовій. З іншої сторони, у нас це ж рішення каже то, що він влаштував площу тротуарів більшу, чим реально зазначено у обвинувальному акті. Не є винуватим у вчиненні будь-яких порушень. Тобто, як матеріал викладався на належній якості, так і обсяги робіт. Все звинувачення побудовано на сьогоднішній день виключно на довідці про обміри, який складений працівником управління Служби безпеки Закарпатської області на підтвердження судово-економічної експертизи. Матеріали кримінальне провадження при відкритті не містять того, що цей працівник має якусь будівельну освіту. Захисник Сергія Петаха незадоволений рішенням суду щодо продовження терміну тримання підзахисного до 2 жовтня, тому буде вживати процесуальних заходів у межах чинного законодавства.